Вільні демократи запропонували колегам із міськради сьогодні позачергово зібратися. Необхідні 20 підписів обранців вони зібрали. На сесії мали порушити одне питання – звернення до президента України з вимогою докласти максимум зусиль для підписання угоди щодо асоціації з ЄС. За вимогою депутатів, сесію секретар міськради Віктор Білоусов мав скликати на 16-ту годину. Чи зрештою відбулася вона, розкаже Вікторія Курченко. Заява на скликання позачергової сесії надійшла до відділу ради ще в обід. Під нею свої підписи поставили відразу 20 депутатів, зокрема із груп партії «Вільних демократів» та «Черкащан», а також фракції «Батьківщина». Утім, уже за півгодини раптово свої голоси відкликали відразу троє депутатів. Прошу пряму мову. Надійшло на попередню цю заяву про вимогу скликання позачергового пленарного засідання ще 4 заяви від депутатів Черкаської міської ради. Перша заява – це була заява від депутата Коваленко Наталі про підтримку проведення цього пленарного засідання. І інші три, які надійшли поспіль від депутатів Гладких, Головіна і Ткаченка, про відкликання своїх підписів із попередньої заяви про те, що вони підтримали проведення такого пленарного позачергового пленарного засідання. У зв'язку з тим, що пропозиція про скликання сесії має бути підтримана не менше, ніж однією третиною депутатів від загального складу Ради, не було підстав для скликання такого засідання. Ми дали відбій і сесії таким чином не буде. Додам, що ці троє депутатів нині перебувають у групі «Черкащани», туди Головін, Гладких та Ткаченко перекочували нещодавно із іншої депутатської групи партії «Вільних демократів».